запашний. Спонсор програми – Кухні Бум. Любиш борщ та деруни? Купи кухню для жени. Мої щирі вітання! В ефірі зіркове кулінарне шоу смачного. І сьогодні до нашої кухні завітала справжня запальна зірка. Український співак, член мистецької агенції «Територія А», гітарист та заслужений артист України Віктор Павлік. Вітаю вас, Вікторе, на нашій кухні. Здорово, Марго. Розкажіть, що ми будемо сьогодні готувати? Такий специфічний у нас рецепт. Не повіриш. Сьогодні ми готуватимемо дуже цікаву страву, яку я жартома називаю Павлік овердрайв. Чому овердрайв? Через те, що це перегруз. Драйв, ага. Це перегруз. Павлік – це я, овер – це над, а драйв – це драйв, ага. Це рок. Так, як я зараз дуже багато граю і співаю року, то тому буде Павлік овердрайв називатися наші бичачі яйця, наша страва. Для цього нам потрібні самі бичачі яйця, зрозуміло. Сіль, перець – це логічно, тому що люба страва без солі і перцю – це є не страва, зрозуміло. Цибулька, бачу, зелена, не помішає, хоча вона, в принципі, і не повинна бути, але може бути. Стара цибуля теж, як була б, не помішала б так само. Ага. От, бачу, чесночок, не помішає. Фасолька, це все може бути, але це вже все добавлення. Це інгредієнти, які додаються до основного блюда. Мені б хотілося поділитися з вами, але не поділюся, тому що Чому? Це буде сьогодні моя страва. Я до вашої страви додам свою. І це буде, до речі, цікавий, пікантний мексиканський суп. Ми сьогодні приготуємо, і для цього нам знадобиться бульйон із курятиною, а також чесник, як ви сказали, вже сіль, перець за смаком, що кому подобається, квасоля. Сметана багато, а це моя сметана, моя сметана. Ви зі мною поділитеся нею. Трошки я, трошки я вам дам одну чайну ложечку. Домовилися з вами. Перець, різного виду цибулька та, звичайно ж, кукурудза. Ну, от на цій ноті я пропоную розпочати наше приготування. Вікторе, попрошу допомогти, якщо можна, вас мені, добре? Сміло, сміло. Потрібно мені буде нарізати цибульку. Можу. Ось таку і ось таку. Та перчик. Можу. Давайте вам перчик. Я перчик, так. А, вам перчик, а мені цибульку. Гарячий український перець. Подобається мені ваш. А скільки вам різати? Все? Всю? Все потрібно порізати. Кільцями немає значення, так? Соломкою. Можна попросити вас? Добре, соломкою. Домовилися. Розкажіть, будь ласка, ви вже сказали, що бичачі яйця – це, в принципі, одна з ваших улюблених страв. Так, мало того, що вона дуже корисна, то вона ще й дуже смачна. Ти знаєш, колись намагався робити це часто. Так. Часто просто не можна, ну, тому що привикаєш сильно і потім губиться пікантність. Mm-hmm. Так, воно має бути раз в місяць, не частіше, як раз в місяць. Зрозуміла вас. Не частити, щоб не привикати і так далі, тому подібне, розумієте. Але, як я вже сказав, це після рапанів на другому місці, по сирі, там, по енергії, по всьому, там, по білкам, ну, по чому там тільки може бути, я не знаю. От, але, ну, і воно ще дуже смачно, але, напевно, що все-таки на любителя, тому що, ну, не всі люблять. Але можна обманути, сказати, не казати, що це бичачі яйця. Сам продукт по собі дуже смачний, ну і знову ж таки, я кажу, корисний. Соковитий. Його головне так, як і печінку, не пережарити, тому що буде сухе, тверде. От, так? Поділитися з нами якимись секретами його приготування. Як нема, це відчуття, так? Це відчуття руки. Ручки, Марго, ручки. Інтуїція. Інтуїція, ручки. Розкажіть, так. Без якої страви ви б не уявляли себе? Нічого не змогли б відмовитись Ні, ніколи? Ні, такого немає. Немає нічого. Я не є... як сказати, не гурман я, будемо казати. Не гурман, але готуєте бичачі яйця. Але, ні, ну просто, я хочу сказати, що я не гурман, але їм все, що існує по великому рахунку в природі. Дивися, я вже квадратиками почав далі різати, добре? Ну, добре. Хай буде? Буде. Буде в нас така романтика. Ну, як можна без борщу, як можна без хінкалі, як можна без вареників, без пельменів, як можна без бичачих яєць. До речі, я дуже люблю цибулю, дуже люблю всі овочі, всі фрукти дуже сильно люблю. Слухай, може нам одного перцю хватить? Я так бачу, ні, ріжу поки. За рецептом треба два? У нас два. Хай буде так, хай буде так. Твоя взяла, Марго. Він, ти дівчинка хороша, все, що ти скажеш, все я буду робити так. Дякую вам. Розкажіть, частіше готує жінка, дружина чи ви? Ну, ви так, балуєте її якимись стравами? Так, як вдома я буваю досить рідко, то, звичайно, в мене вдома є син Павло, наш наймолодший. Ми 17 років, він їсть дуже багато, надзвичайно багато їсть. Тобто, ну, ростущий організм. Організм. Так, тому розумієте самі. От. Тому дружина в суботу готує на тиждень вперед, там, тазик, котлет, кастрюлю, плова, ну, наприклад. Ага. І це все вже в середу закінчується. Ага. Ну, так.
Тому, так як я вдома дуже рідко буваю, то я майже це все не їм, з'їдає це все син по великому рахунку, або, можливо, хтось гості приходять, не знаю. Але коли я вдома є, то я собі дозволяю щось таке. Ну, тобто, у нас немає якогось такого, знаєш, розподілення, що ти є вдома, ага, значить ти готуй їсти. Ні, мені щось в кайф, я собі приготую. Не в кайф не приготую. Якщо в холодильнику знайду, що я можу там плов змішати з супом, з овочевим, то там можуть бути і котлети, і салат олів'є. Ну так може бути. От я таке придумаю, і це буде всі їсти. Ніхто навіть не знає, що це таке, а це буде смачно. Знаєте, як російською кажуть, не привіреда. Так, я не привіреда. А до чого у житті ви також не привіреда? Ну я постійно їжджу багато, так, і там кожен день якесь місто, і кожен день якийсь готель. То може я не привіредливий дуже до готелей. Мені головне, щоб було тихо, спокійно. Звичайно, зрозуміло, гаряча водичка, темні штори, щоб були плотні, щоб я не міг не розрізняти, де день, де ніч, що можна відпочивати. Ну і максимум спокою, тишини, от таке, таке. А так, щоб воно там було якісь там, знаєш, моменти, щоб отак має бути обов'язково і не інакше. Колір має ліжка бути тільки не інакше. А, і ще дуже люблю, щоб постіль або рушники не були дуже новими. Вони мають бути так, прані-перепрані, люблю старі. Ну так, не знаю, люблю. Мені на нове якось як алергія, я задихаюсь. От коли сплю, а чисто взагалі не спити на нової. Ну стараюсь, ні, я зразу прошу мені міняти. Тобто я приїжджаю в готель, якщо я не забуваю це сказати, я кажу це заздалегідь, то дівчата вже знають. Там, де я часто приїжджаю, там вже знають само собою. От. Але часом я не встигаю, і мені навпаки стеля, звичайно, там дуже супер-пупер нову, найкраще, так. І я в ній спати не можу, я задихаюся. Мені неприємно. А от коли воно, от і рушник так само, коли новий, ти не витираєшся, як з гуся вода називається, ти не можеш витратися, бо він ну, дуже новий. Я люблю, щоб це було старе, пране, перепране багато-багато раз, тоді воно мені приємне. Ну, це така дрібничка, але, по-моєму, вона навпаки в іншу сторону. Цікава історія. Отже, ми закінчили нарізку перцю, так, ви на закінчили нарізку цибулі, поплакали трошки, ну нічого. Ой, поплакала, така нічого, добра в нас цибулька. Дуже хороша. І все, ми це заружаємо в тазик. Перед тим, як смажити бичачі, свої бичачі яйця, мені потрібно зелень собі пошинкувати, щоб вона вже була готова. Ну, можна це робити, я думаю. А мене ви пропустите до нашої... А, будь ласка, так. Я можу... А чим тобі ще допомогти? А чим мені ще допомогти? Ну, я не знаю. Відповідати на мої питання згодні? Давай, готовий, так. Ви музика за освітою, професійний. Скажіть, якби не це, на кого б навчалися? Куди б, ким би були? О, ви мене загнали в тупик, я вам Спробуйте якось уявити. Ні, ну я багато можу що придумати зараз, жартома вам сказати. Але от серйозно? Ну серйозно, то навряд чи щось, бо я інакше дійсно не вмію нічого іншого робити. І якби я не був музикантом, давайте зробимо так, що я був би асфальтовкладчиком. Боже, знаєте, це така професія актуальна у наш час, я думаю, знаєте? Я собі згадав одну річ. Коли мені було 16 років, я закінчив перший курс професійно-технічного училища по спеціальності газо-електрозварювальник, я ще маю таку спеціальність. Я був направлений на практику у місто Запоріжжя на завод «Комунар». Я працював в 1982 році, чи першому, чи другому, вже забув. Да, щось таке. Давно було. Я працював на цьому заводі місяць, ну, як практикант, студент, я пам'ятаю, контактна зварка і там якісь запчастини, там, крило, праве, ліве від Запорожця, кольця якісь там, де фара чіпляється, прикріплював, приварював. Де мені просто... Тобто це відповідь на запитання, ким би я був, будь ласка, от зварювальником, зварював би, працював би на заводі «Комунар», робив би наші машини. А хотіли б мати нашу машину звичайно. Запоріжжя. Яка була ваша перша машина, пам'ятаєте? Жигулі. Жигулі. Лада Жигулі, Лада седан, це та баклажан. Ну, майже також у темі сьогоднішнього дня. Я жартую, ні. Ну, баклажан я. Ну, я зрозуміла, так. Дійсно, я жартую. У мене була так, Лада Жигуль, 11-й Жигуль. Купив його в 90-му чи 91-му році приблизно. Я купував його аж в Навої, це Узбекистан. Їздив туди, так тоді щось було модно, на кілька тисяч карбованців вона була дешевша. І звідтам так гнали всі машини, ніби то вигідно. Але поки пригнали, то вона поламалася рівно настільки, наскільки я зекономив по грошах, виходить. Так що таке, це в мене була перша машина, пізніше в мене була BMW, пізніше в мене був Saab 1, Saab 2, і зараз в мене ровер. Ровер по-польськи – це велосипед. Я недавно вів одну кулінарну програму, і в мене в гостях, я був на вашому місці, Марго, а на моєму місці була дівчинка з групи XS, Женя, як зараз пам'ятаю. І я кажу, ну, Женечка, розказуй. А вона така по-українськи дуже мало розуміє. Я кажу, ну, Женечка, розказуй.
як ти в дитинстві на ровері каталася? Знаєш, що таке ровер? Вона каже, ну да, це ж рейндж-ровер. Це так було смішно. Ну дуже, бо ровер це ж велосипед дитячий. Я кажу, розказуй, як ти ходила в дитячий садочок, як ти вчилася в початкових класах, як ти каталася на ровері. Знаєш, що таке ровер? Ну да, це ж рейндж-ровер. Це дуже було смішно. А був у вас рейндж-ровер, хотіла запитати у дитинстві. У мене зараз є лендровер, а в дитинстві в мене був просто ровер, без лендерів, без рейндж. Я хотіла запитати про велосипед. Любили? У мене був велосипед, у мене був самокат, так, був, пізніше мопед був такий, пізніше новий мотоцикл був, і зараз в мене мотоцикл. Боже, у вас було я все, байкер, що, все, про що можна тільки мріяти. Ну, по ідеї, так, зараз в мене. Я єдине, що хотів би дуже мати, ну, знову ж таки, я не дарма сказав асфальтовкладчиком, це те, що у нас дороги не дозволяють. Я хотів би мати якусь дуже мега спортивну машину, якийсь Феррарі, там, суперпупач, якусь Ламборджині, там, не знаю, але якусь таку дуже потужну. Ну, але де ж у нас? А ви сам керуєте машиною чи водій є? Ну, водій є, але я сам керую. Я можу керувати. Люблю, це? Так, люблю їздити, можу. Просто не вигрібаю сам по часу, по ага. Не встигаю, часу бракує. А коли водите, наприклад, там музику слухаєте, чи, ну, чи нічого немає? Ні, музика грає дуже тихо, формально. Тихо. Ну, та, да, ви знаєте, так люблять, щоб качало. Мене вже перекачало. А от розкажіть, коли ви тільки починали свою кар'єру, у порівнянні з сьогоднішнім днем, складніше було, от якщо зараз все розпочинати спочатку, змогли б? Не знаю, мені важко сказати, якби я зараз починав в цей час і був молодим і розпочинав, чи я би цим зайнявся. Але так, як я інакше нічого не вмію робити і прекрасно розумію, що я роблю те, заради чого я посланий зверху на землю, то напевно, що може і так. Ну, але... А от як ви ставитесь до засилля, наприклад, талант-шоу, що зараз Україною просто хвилею такою? Ідуть. Ну, це модно, популярно. Люди хочуть бути популярними, напевно, що йдуть пробувати співати. А думаєте, це хороша перша ланка, перший шабель? От дійсно для тих, хто потім хоче стати кимось. Ну, це один з щаблів. Тобто, це дуже хороший початок. І тому, до речі, ваш син брав участь. Так, мій син був в одній з цих шоу, з цих програм. Угу. От. Як вам цей досвід? Ну, непогано. По крайній мірі, він отримав дуже хорошу школу. Вони там жили в цьому таборі, де вони займалися, угу. Він багато співав. 2-3 місяці вони там жили, там була якась ну, своя там дисципліна, там, ну, там, і зарядка в них, там, і підйом був, і відбій, ну все дуже дисципліновано. І я дуже, так, ти вже можеш сказати, дуже підпаніровано. Я дуже відчув, що син зробив такий потужний крок вперед. Uh-huh. Ну, будемо казати, став краще співати, як перед цим. Це вже великий плюс, це вже, я допоможу. Ой, дякую. Так, прошу. Це вже великий плюс і це вже добре, це вже... чогось, ну, це вже ради чого варто було це починати робити. Далі я не знаю, ну, до сих пір говорять, слава Богу, Сашко є фіналістом X-Factor'а, та-та-та, і сюди він собі в афішах це пише. Люди багато хто знають, пам'ятають, люблять. Ну, це приємно, це нормально. Я не знаю, мені здається, що якби я починав, то, напевно, що теж я би думав про якийсь там «Голос країни», чи якийсь X-Factor, чи то, чи інше якесь талант-шоу, чи там як стати якоюсь зіркою, чи не стати. Ну, мені здається, що так. Але я вважаю, в кінцевому результаті все рівно, що насамперед важливим дуже є це сама пісня. Це є пісня, це є матеріал. Що ти співаєш, які ти пісні співаєш? Тому що можна мати дуже супер-пупер талант, а не мати матеріалу, і це все, як то кажуть, ну, це все на вітер. Ну, і навпаки, можна не бути нікому відомим, нічого, ніяких не мати ні кліпів, ніяких там багато пісень, ні альбомів, нічого. А якусь одну пісню вистрілити і Єдім, та-да-да-да-да-да, на дискотеку. Ну, от на цій ноті, от бачите, я вже майже справилася із зажарочкою. Будемо переходити далі за етапами нашого приготування. Що ти знаєш про жінок, там тобі один урок. Слухай, синку, когось хочеш, можеш ти до круж пальця обвести, та не жінку. Жінку, слухай, що кажу, та не жінку, тільки ти запам'ятай. Що ти знаєш про жінок, їхні довгі язичок, наче жалом. Ще не встигнеш до кінця, потрусити гаманцям, все й мало. Все й мало. Знай, вона тихенько піде, іди на.
тільки залишилося мені трішки присолити. Я вам поможу, я трошки перцю. Ну давайте і перцю. Що. Мішайте. Мішаю. Не переживайте, такий тандем. Так. Добре. Мішайте. І я вас, дорогенька Марго, зараз попрошу помаленьку буду переходити на ту сторону. Ага, плиточку давай. Ми вже виключили ми плиточку. Якщо що, я буду це контролювати, поки я буду жарити свої яйця, точніше не свої, а бичачі яйця, то я буду контролювати і вашу страву. То мені потрібно нарізати зелень. О, от для цього я попрошу вас. А для цього є я. Наприклад, так, наприклад, візьмемо дві цибульки, але я вам також зроблю це. Я вам її розріжу, складу тепер, ну, зрозуміло. Як такий. Потрібно. Як потрібно, да, ви собі. І ви цей пучочок весь мені почекайте. Мілко, дрібно. Чим дрібніше, тим краще. О, добре. А що ще? Ну і мені треба це наш петрушка, правильно? Ну так. Ну, давайте трошки таку петрушку. Давайте і цю петрушку теж міленько-міленько мені посічати. Сковорідочка є, майже розігріта. Як ти думаєш, скільки нам яєць смажити? Ну, я не знаю. Я ніколи не готувала цієї страви. Нічого, я зрозумів. Давайте всі, бо нам поклали 4. А, ну тоді так, можна всі, а чому ж ні? Хай їдять. Так, я беру, отже, починаємо. Я беру бичачі яйця. І ти там поки. Я просто їх кладу на цей. Ага, мені ж цікаво подивитися. Так, ну я просто думаю, я завжди смажу, наприклад, два максимум. То я їх розрізаю рівно навпіл. Получається раз, два, три, чотири такі половинки. І ці чотири половинки, раз, два, три, чотири кладуться. А так як в нас більше яєць, і ці по цих половинах буде раз, два, три, чотири, п'ять, чотири помножити на два, це буде вісім. Вісім вони можуть не лізти. Тому я в цьому випадку зроблю, знаєте як? А я зроблю в цьому випадку. Дуже по-другому трошки. Я розріжу їх так навпіл. Розріжу їх так навпіл. Так? Розріжу їх так навпіл. Ага. Ага. Класно, свіженькі, бачиш, свіжі. Да? І такими досить крупненькими кусочками поріжу. Ага. Зраджу своєму приготуванню, як завжди. Тому що ви зрозуміли, завжди ти так навпіл розрізав і ці дві половинки конкретно і смажу. І викладав. Так. А так я зараз ріжу, щоб воно було більше. Такими досить величенькими шматочками. Як ви бачите, так? Так. Справилася я з вашим завданням. Хочу вас запитати. Ага. Ви займаєте таку досить стабільну ланку у своїй слухацькій, глядацькій аудиторії. Як вам вдається завжди бути от на волні, на гребні? Що ви робите? І спеціально або ні? Ну, не знаю, якось Бог керує, допомагає мені. Якось, так. Я спеціально нічого такого не роблю якогось. Просто собі, як сказати, чесно роблю свою справу, розумієте, собі співаю, записую ті чи інші нові пісні. А хто ваша аудиторія? От, ну, різні люди, дуже найкращі різні. От для вас, давайте помріємо, найкращі слухачі. Дуже різні. Мені виносять квіти на сцену від такого маленької дитинки, там 5-6 років, до старших бабусь, які там по 80, по 75, по 85 років. І такі є в мене слухачі, тому дуже велика різноманітна аудиторія. Як кажуть, від малого до старого є такий вираз. Тому приємно те, що на концертах в мене бувають різного віку люди. Ну, але напевно, що якщо взяти мій період життя творчого часів Анни Марії, це 92, 93, 94, 95 років, то тоді це були наші слухачі, наприклад, там. Слухай, я так багато ріжу, ну що? Ні, пожариться, буде добре. Смажиться. Так. Вони їм тоді було, наприклад, там по 20-25 років, і з тих пір пройшло, знову ж таки, 20-25 років. Приплюсуйте, виходить, зараз мій слухач це 40-50 років, можливо, навіть і до 60 приблизно. Швидка не допоможе, бо вже речі не схоже. Я вже твій, любов моя. Чи твій постріл на мене гострий, ж нігтики гострі. Ти маєш і смак, і стиль. Ні, це ні, ще край мій ближче. Я приречений на любов твою. Я приречений. Сяйво наскрізь, тремтіли губи.
слова, така відверта. Дні, роки, фото в альбом, весна біжить у вікно, а ти не зі мною, дивлюсь, така неприкрита. Знову тікаю у сни, де обіймаю тебе, іначе розірветься серце, осос, і залишається знов, просто забути і все. Так легко сказати, але так ми не схожі. Ти недописана книга моя, ти моє небо повне дощу, ти моє макове поле п'яниші вбиває. Всіх моїх сліз, і як тільки можна кохати таку? Ні, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. А чи можете ви пригадати найкращі для вас слова подяки за вашу творчість? Щось таке. О, тут Марго вже, як би я придумував, ніяк нічого не придумаю такого, як би ти навіть не хотіла. Це ж можна на ходу зараз придумати щось, ну, брехати, да, да. Але я би не хотів брехати, тому, ага, що, тому що хочеться правду казати. Ну, а якщо казати правду, то я такого нічого і не згадаю, щоб які слова подяки. Ну, я дуже собі щось, от зараз ти сказала, я собі згадав, чому б це не сказати. Степан Петрович Галябарда написав колись, років 5 тому назад приблизно, написав такий, ну не вірш, а як це називається? Чотиросіші? Ну, чотири рядочки. Це для мене якось так, ну, типу, як, ну, одна з найкращих подяк. Для нас ти Шекідимом був і є. В твоїх піснях звучить смачна родзинка. І з часом, наче дороге кольє, ціну свою ти не втрачаєш, синку. Розумієте? От такі красиві слова написав Степан Галябарда, і вони мені так до вподоби. О, я хотів сказати, власне, таку річ, що яйця ми вже порізали. Чотирьохстіші, я вам вже пригадали. Розказав. Mm-hmm. Це є таке, ніби як слова подяки гарні. Тепер сковородочка в мене розігріта, я лию нерафіновану олію, нерафіновану. Тобто, бо рафінована це я першу віджиму, а нерафінована. Є олія, знаєш, як то каже, нерафінована олія і оливкова. Ні, mm-hmm. Оливкова теж є і рафінована, і нерафінована. Mm-hmm. То по-простому сказати, та, що має запах, це нерафінована. Тобто вона не проходила обробку термічну, так? А та, що вже от без запаху практично, це є просто олива, на якій смажити. Картоплю смажити, яйця так само це треба на нерафіновані. Сковорідочка в нас майже розігрілась. Так, вона має бути дуже добре розігріта. О, поки вона цей, я беру таку роблю. Ага, треба посолити трошки, ну, тут, аби потім вже там не буду, перемішати, вже там не так? Буду. Ні, зразу трошки підперчую. До чого я це все одно? А можна ще якісь спеції зараз, додавати? Зараз. Не бажано. Я не пробував, не знаю. Ну, я взагалі якісь ще інші спеції не люблю. Інколи замість солі використовую соєвий соус. По-перше, це корисно, по-друге, що воно заміняє сіль по смакових. А так намагаюся ніколи не цей. Дивися, оці бичачі яйця, зараз я зробив так, якщо ми бачимо, так? Порізав так, такими кавалечками більшенькими, підсолив, підперчив. А коли я роблю так, як я розказував, повздовж великими цими, такими пластами, частинками. Так, то я кладу це на сковорідку. І тоді солю трошки перчу, тоді перевертаю і знову солю перчу. То якось так воно було звично. А так як з нас зараз більше всього цього продукту, то ми готові практично. Внімання! О, добре, добре. Добре. Я думав, буде гірше. Yes! We got it! Yay! Отак. Поставлю вам ще одне питаннячко для подумати, знаєте? Давай. Якби можна було щось змінити у вашій творчості, творчому, професії, роботі, так, назовіть як хочете, так, у житті, один конкретний випадок. От пригадайте, от знаєте, коли засинаєш, що змінити? Про щось буває, ну, ви кажете, буває, щоб я змінив, якось там соромно або неловко. От ти собі лежиш так і думаєш, боже, от потрібно було сказати отак або зробити отак. От є щось от таке? От то, що би я хотів змінити, да, так? Да. Ага, а як нема, то що? Ну це добре, це просто щастя. О, бачиш, нема, такого я нічого не згадаю. Ну, можливо, наприклад, в той день я б жарив бичачі яйця, а можливо би не жарив бичачі яйця в той день, наприклад, розумієш? Чи, наприклад, в той день я б хотів собі підсмажити картоплі, а я пожарив бичачі яйця. От про це часто я думаю, що не ту страву зробив не в той день, не в той час. От сьогодні в Запоріжжі ми готуємо бичачі яйця. Це класно, це дуже корисно, це класно. І я про це шкодувати ніколи не буду. І буду сьогодні вечором засипати в готелі і думати, як класно, що сьогодні в Запоріжжі я смажив бичачі яйця.
Можна сказати, що Віктор Павлік – щаслива людина? Звичайно, щасливий. Біля мене стоїть така красива ведуча. Ми з вами так класно спілкуємося. Ви нарізали мені зелень, не помогли. Смажаться бичачі яйця. Є сметана. Що ще треба? Залишилось тільки мирне небо над головою. Будемо його хотіти, бажати і прагнути і чекати, до нього. І чекати на нього. Так, бичачі. Ну, вони, по ідеї, ті, що я смажив би половинками, вони би вже зараз переверталися на другу сторону. Приблизно 4 хвилини має смажитися на добре розігрітій сковорідці. 4 хвилини. Пізніше ми перевертаємо, знов сіль, перець. Пізніше ми, я зараз буду розказувати, пізніше ми оці половинки викладаємо, наприклад, на дощечку, робимо такі надрізи гострим ножем, воно розвалюється, гаряче сміт. Тоді ложка сметани так кидається зверху, прямо ляп, і присипається зелені. Прекрасно. І чорним хлібом це їсти. Все. Вікторе, майже-майже у вас вже готово все, я бачу, так? І зараз пропоную вас мені трішки туди дозволити пройти. Так. Я зараз я чуть-чуть помішаю, так? Тому що в мене практично вже все готове. Мені ще буквально кілька хвилин. Я ж хочу, щоб ви поласували моєю стравою. Звичайно, тому поки я зараз перемішав, я вас пускаю на ваше місце, Марго. І, будь ласка, керуйте парадом. Керуйте парадом. А я подивлюся, що у вас тут є гарного, хорошого. Є всього дуже класно. Подобається наша кухня? Гарно, так. І що, воно точить по-справжньому? Ух ти, ану. Хопа. Ну, звичайно, по-справжньому. Ай-яй-яй, яка фірма. А розкажіть нам, як ви відпочиваєте? Бо ви людина зайнята. Всяко. Всяко. От, давайте. Наприклад, як останній раз це було? Ну, поділіться, нам цікаво, нам. Ви знаєте, так я не і згадаю зараз, якщо чесно. Ви не відпочивали? Ну от я зараз собі згадав, що я був своєю командою, своїми друзями, з музикантами, зі всіма. Ми були в Буковелі, відпочивали, каталися на лижах. Я дуже люблю взимку кататися на лижах і таким чином активний відпочинок, дихання свіжим повітрям, спілкування з горами, спілкування з мереками і взагалі просто так. Ну клас. Ви щось таке добре робите? Що це буде таке добре? Ну, воно буде таке смачне, знаєте, це буде такий пікантний трошки суп. Ага, зараз це в нас виходить, оце... там в нас є і перше, ну, і цей. І бульйон, бачу, з-під курки, так, бульйон? Да. А в ньому йде оце, та-та-там, піджарена та цибулька з перцем. І вона в нас зараз буде це все варитися, там чесничок, приварюватися. Ага, знаєте, я люблю... А ще туди пішла фасоля і кукуруза, правильно? Фасоля, кукуруза. То це класно буде. Знаєте, як люблю казати, воно там все поженіться поміж собою. То це гарне блюдо у вас. Прошу. А я, до речі, можу підібратися до вашого блюда і навіть, не давши йому скипіти, попробувати чуть-чуть ложечку. Ой, і скажете, як вам. Так, цікаво, і скажу. А я буду тим часом розбирати курку. Давайте. А воно туди, це, до речі, моя любима частина курки. Так. Її не треба дітям всю з'їсти. Попка. Давайте я її вам. Лишіть мені тут. Хочете? Ну тільки не на сирому. Давайте я вам її сюди покладу. О, супер. О, все. Ми дізналися, яка улюблена частина курки. Так і є. Ні, я дійсно дуже люблю. Хоча корисніше за все це є грудинка, це є грудка. Супер, але воно зовсім не солене. Можна я підсолю вам? Давайте, так, ви якось притримуєтесь здорового харчування, чи таке не любите? Ні, їм все підряд. Ну, просто все в міру, я ж не тобто без фанатизму, як кажуть. Так, воно не солене зовсім, тому його треба трошки підсолити. Треба добре підсолити, можливо, трошки перцю підпершити. Соль, сіль, я боюсь, що треба набагато більше, тому що, ну, взагалі не відчувається сіль. Так, але готові, поки ми з вами, як кажуть, бовтаємо, готові мої бичачі яйця. Я думаю, що ми вже навіть їх і пересмажили трохи. Ну, нічого. Ви сказали про активний відпочинок. Я знаю, що так, ви... Так, влітку я плаваю, ниряю, а взимку катаюся. Футбол граєте? Граю в футбол, і теж ви паралельно. Хто? Ви? Я президент. Президент команди. Скажіть про це. Президент команди ФК «Маестро». Я вже розказав. Я є президент команди ФК «Маестро». Так, я думаю, що я прямо з цим всім разом і буду виливати, Марго. Ага. Так, щоб воно... О! Ага, я є президент команди ФК «Маестро». Це футбольна тяжко команда. Бути президентом. Ну, президентом взагалі тяжко бути, не тільки важко бути, не тільки команди футбольної. Дивіться. І давайте. Що я роблю? Я беру тако сметану. Просто отак от нагло беру сметану, дивіться. І нагло тако кидаю. Тако. Просто. Отко. 2-3 ложки так сметани побільше. Так? Угу. Так її нібито трошки розмацькую там. І все, присипають перцем зелені тако зверху. І все, воно готове? Ну, воно вже готове, а це просто я роблю ще красу і плюс досмак того всього. А
А ти ріжеш курку. Ага. Ну, а то, що саме смачне і не корисно, то ти вже. А можна я вже цю курячу? Ну, давайте. Але я чуть підсолю собі. Ой, я не можу на це дивитися. I got it. Як не можу з'їсти? Не можу. Я ж із кисточками їм. Ах, нема моєї бусинки. Оці хрящики я їй віддаю постійно. А, у вас є хатня тваринка? Хто? Собачка, пацьорка. Малесенька. Як модно. Йоркширський тер'єр, але така з тих середніх. От я вже нарізала курку, бочачі яйця, вони вже готові. І будемо збирати на наш сьогоднішній стіл і доготовувати і презентувати мою страву також. Отже, я хотів сказати, що страви наші майже приготовлені. Я почув команду режисера, що можемо працювати. Да. І то для цього ми беремо чорний хліб. О, давайте. А чого саме чорний? Він пікантність має смаку. Він дуже має цікавий смак такий. Тому от я дуже люблю чорний хліб. До речі, знаєте, ми сьогодні смакуємо бородинським хлібом від торгової марки «Хлібодар». Торгова марка «Хлібодар», живіть смачно. Це дуже смачно, дійсно. Ні, серйозно, дуже бородинський хліб, смачний чорний. Ну, власне, бородинський чорний хліб, хотів сказати. І я не знаю, як твоя страва, але моя, в принципі, готова, тому я собі... Тому я буду і свою вже потрошку. Так, а я собі тихенько беру ніж. Ага. Тихенько я собі беру Давайте ніж. Я вам подам. Той більшенький, що я буду. Ага, так. І я собі помаленько дарую хліб. А любите хліб? Дуже. Будь Особливо хліб. Чорний. Ні, оцей от бородинський чорний хліб. Дуже-дуже люблю. Тому я собі його ріжу, невеличкий шматочок ріжу, потім я собі ріжу ще такими кусочками, люблю різати різне. Різному. Знаєте, от, кожна людина хліб по-різному нарізає так, так. якось так. У мене так виходить трішки наїскосок. Я цікаво, бачиш, як нарізав наїскосок. Ага. Просто шматочками такими. От, ніж даємо. Як на гріночки. І так, як твоя страва потребує спеціальні тарілки, куди ти будеш розкладати своє перше? Поки ти будеш розкладати своє перше, я мушу попробувати, що ж в мене вийшло з пів першим, з пів другим, з моїми бичачими яйцями. Ага. Тому що вони пустили свій сік. Я беру таку хлібом прямо, нагло. Ой, і черпаю. Цю юшечку так буде коштувати. Ну що? Марго, тримай мене. Тримати? Бо зараз паду. Ні, не потрібно падати, але... Але коли чоловік падає від смаку, це приємно, це дуже добре. А було ми таке, що так, ви їли страви жінок і вони вам не подобалися? Як не, ви не там? Було. Не було такого? Марго, я мушу тебе гостити. Мене пригостити? Так, прямо на камеру. Прямо на камеру? Мушу тебе пригостити. Давайте. Давай, поїхали. Так, і хліб. Клей. О! Увага, дивіться на реакцію людини. Перший раз. Скажи? Угу. Знаєте, от, для тих, хто не розуміє, що це таке, це як печінка, от схоже. Але з таким трішки молочним таким присмаком якимось. Правильно. З молочним. Отак я їм пів перше, пів друге. У мене в ложці є. І юшечка. Угу. І шматочок. На окрошку похоже. Бичого яйця, гарячого. З вигляду так. Ну от і все. Я також майже все. Додам трішки сметанки. Ви мені обіцяли пів чайної ложечки. Даю більше, я ж роздую. Давай, по пів столової кидай. Отак. В тебе теж гарно апетитно виглядає той суп. Як він називається? За мексиканською традицією. Вау! І нашою не мексиканською, українською цибулькою. Притрушуємо. Я тобі скажу чесно, я також тебе трошки можу і супчику вкрасти. Ну, і давайте. Смачного мені. Смачного і вам. Зараз я можу... Знімайте, як куштують мою страву. Клас? Цікаво.
Ну все, готовий наш стіл, готові наші страви, хлібчик у нас такий, гарно, смачний супчик та коронна страва сьогоднішня екзотична, бичачі яйця. Yes. Дякую вам, Вікторе, що сьогодні ви завітали до нашої кухні. Ой, отак. І мені як приємно, Марго. Приємно було з вами поспілкуватися, зарядитися від вас цими емоціями, цим таким якимось настроєм. Попрошу вас, може хочете щось побажати Запоріжжю, запоріжцям? З великим задоволенням. Ну, тобі насамперед бажаю все саме найкраще, так? Тому що ми разом з тобою готували. Я хочу побажати всім, хто нас зараз дивиться, насамперед міцного здоров'я. Це однозначно через те, що це дуже-дуже важливо. Вважайте на своє здоров'я, бережіть себе, будьте здорові, будьте щасливі. Хай Боженька вас оберігає так само. Ну і, звичайно, всім нам мирного неба над головою і слава Україні! Героям слава! Ну а зараз традиційно для нашої програми на завершення давайте побажаємо Запоріжжю смачного! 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 Для приготування бичачих яєць поріжте їх та обсмажте зі всіх сторін по 3 хвилини. Посоліть, поперчіть, залийте сметаною та подрібленою зеленню. Подавайте одразу із шматочками бородинського хліба. Для приготування мексиканського супу зваріть бульйон із курячої чвертки. Цибулю та перець наріжте соломкою та обсмажте на пательні. Додайте часник та протушкуйте. Із бульйону дістаньте курятину, додайте обсмажені овочі, кукурузу та квасолю. Варіть на великому вогні до готовності. Додайте нарізану зелень та вершки. Подавайте із шматками курятини. Смачний хлібодар дорослим малим, тістечка здоба усім до вподоби. Хліб до сніданку кожного ранку, згадай про дитинство, це здійснення мрій. Скуштуй з задоволенням хліб запашний, і знову ти в захваті будеш від нього. Хлібодар смачно. Після класного футболу ляснув ложкою по столу та й спитав, що за діла? Підманула, підвела. А й не буду готувати ні до посуду ж тримати. Любиш борщ та дирини? Купи кухню для жени. Салон «Кухні Бум». Унікальна пропозиція. До кожної кухні будь-які меблі або техніка аж на 30% від вартості кухні у подарунок. Салон «Кухні Бум». Перший поверх торгового центру «Перший мебільний». Від вокзалу Запоріжжя Перше в напрямку дитячої залізниці. Что ж такое? Что за брюки? О, похудела? Ну, вообще да, но нет. Нашла. Кричите на меня, я боюсь вас уже. Будете смеяться, я прилетел самолетом только из-за того, чтобы, ну, к вам на съемку. Успеть, да? Потому что если бы не это, то я, моя машина через час уже будет в Запорожье. Она выехала с Киева. Она меня завезла утром в аэропорт и поехала своим ходом. Через час она уже будет в Запорожье. Если бы не ваша программа, я бы ехал с ним. Зачем мне выбрасывать 2500 гривен на билет, правильно? Представляете, как я вас люблю? А вы можете это взять на заметочку, намотать на вуз? Такое ощущение, что ваша фамилия Павлик Ман, знаешь? Павлик Шифер я. Скажите, Шифер. В громкую связь, Люда. И что теперь с нас? О, вот та, как оно называется, я забыл. Лагинария. О, тут лагинария с вас. Приезжайте в следующий раз, мы для вас вырастим новую. Приезжайте, люди добрые, приезжайте в Прикарпаття и в Закарпаття тоже приезжайте. Торговельна марка «Хлібодар». Скуштуй з задоволенням хліб запашний. Спонсор програми – кухні «Бум». Любиш борщ та дируни? Купи кухню для жени.